В першу чергу усіх вітаю з святковими днями, хто святкує. Бо ми живемо в демократичному суспільстві, можуть бути представники різних поглядів, в тому числі агностики, які чи сприймають, чи не сприймають. Тому тим, хто святкує, як каже, Христос воскрес, шануючи всіх інших, звичайно. Бо я вважаю себе лібералом, знаєте? Ну, можливо, ліберальним націоналістом. І в першу чергу також хочу подякувати пану В'ячеславу, який тут присутній, бо це його ініціатива, це він винен, що я сюди приїхав. Людина зовсім не публічна, яка мало вміє спілкуватися, яка втікає від урбанізму. Хоч сьогодні трошки говорити буду про урбанізм, від урбанізму я відійшов і в смисловому плані, і в тематичному, тобто я про це вже майже не пишу років 10-15, філософую в горах в самотній хатинці. І це недалеко від Славська, може, чули. Карпати на висоті десь 1000 метрів, рідко буваю в місті, і часом перед лекцією трошечки потерпаю. Ну, у мене такого почуття сьогодні не було, на щастя, я був сам собі здивований. Може, тому, що я походив по вашому чудовому місту, і це місто налаштувало мене на дуже такий позитивний лад. Різні міста – це різні... Це про всяк випадок. Так, якщо втомлюся, або коли я буду з пафосом говорити, буду вставати. Поки що так, знаєте, ну, повернуся до тої думки, що Сума мене дуже добре налаштувала. Від чого це залежить? Ну, є таке тривіальне таке поняття, там, аура, те-се, але є якийсь настрій, кожне місто. Через сам спосіб організації простору, чи множинних багатьох просторів спілкування, які часто корелюють, як референтними, як кажуть філософи, з певними різними групами людей, як і там соціальними стратумами, якимись тусовками, якимись субкультурами молодіжними, те-се, терапири, як каже мій син. І ці одночасно локуси, так? Ці топоси культурні чи субкультурні, вони збігаються з певними комунікативними колами, з певними колами людей, які між собою більш інтенсивно спілкуються. Ось ви, мабуть, в певному сенсі, хоч ви належите також до інших локусів, до інших дискурсивних практик, не тільки до цієї, належите до різних кіл комунікативних. Але ці множинні кола комунікантів, тобто тих, які більш інтенсивно між собою спілкуються, якщо б нанести на якусь мапу, так, то між вами було б такий згусток, картографувати був би згусток комунікацій і комунікативних актів. Я не вірю в якісь доктрини загальні, так звані гранд-наративи. Ну, я в певному відношенні прихильник постмодернізму, який наголошує на тому, що не може з погляду якоїсь доктрини, якоїсь системи, якоїсь концепції пояснити геть все. Суспільство набагато складніше. І кожне місто, навіть таке порівняно не дуже велике і компактне, як Сума, воно є гетерогенне. Воно складається з різних шарів, різних отих локусів, різних мезокомунікативних кіл. Мезокомунікативні кола – це серединні кола, які об'єднують. Можна сказати, це гірлянда різних комунікативних кіл, які почесно мають спільні сегменти перетину. Бо ви також спілкуєтесь в інших локусах, в інших культурних топосах. Можливо, маєте навіть добрих знайомих з якихось молодіжних тусовок. І ці моменти, вони перетинаються. Тобто немає якоїсь лінійної моделі міста. Вона дуже багатошарова. Культурному, соціокультурному плані. Я буду говорити тільки в плані соціокультурному. Тобто урбанізм, глобалізація, нація, певна локальність і певна ідентичність, але саме в соціокультурному, в людському вимірі. На жаль, ті процеси, які пов'язані з глобалізацією, я нібито перескакую зовсім іншу сферу, на інший рівень. Але річ у тім, що міста, власне, є потужними такими плавильними тиглями, melting pot. Глобалізації, осередками глобалізації. Бо потужний урбанізм, який концентрує в себе не тільки людність, населення, потужний урбанізм, який концентрує в себе інформацію, різні знання і різні комунікативні акти, які відбуваються між людьми,
а також промисловість, індустрію, різні мультимедійні системи, різні долі людські. Він є дуже багатоскладною такою мозаїкою, але в ньому, через нього, через ті мережі міст, через ті міські агломерації, які також взаємопов'язані і взаємозалежні, погодьтеся, що лондонське Сіті, яке є осередком фінансових процесів, зараз дуже тісно зав'язане і на Суми, і на Львів. Бачу, якісь транзакції постійно щоденно йдуть з Франкфуртом на Майні, і з Лондонським Сіті, і з Нью-Йоркським Уолл-Стрітом. Бо всі ми зараз дійсно живемо в цілісному світі, не тільки взаємопов'язаному, а взаємозалежному. Якісь у вас там якась фірма продає автомобілі італійські. Очевидно, є контакти на транснаціональному рівні. Cross-national connections існують і з італійцями, не тільки з італійцями. Бо якщо якась транснаціональна компанія, ТНК, має свої філії десь у Львові, чи тут, чи навіть якомусь невеличкому містечку, то дійсно світ якби зростається і все відбувається співодночасно. Якщо взяти навіть мультимедійні системи, фільм, який тільки щойно з'явився десь в Франції чи Нью-Йорку, ми синхронно в цей момент одночасно можемо онлайн дивитися тут, чи навіть в якомусь легкому карпатському селі. Тобто дійсно ми взаємозалежні, взаємопов'язані. І вже побачив присутність і французької, і італійської в самих Сумах, правда? Це не значить, що тут присутні італійці чи щось, але 1,5 мільйона українського жіноцтва працює в Південній Європі, в Греції, в Португалії, в Італії. І вже ми не тільки є об'єктом глобалізації, а можна сказати, українське жіноцтво є суб'єктом глобалізації. Українське жіноцтво глобалізує Португалію, португальський уряд висловлює вдячність. Бо вирішуються соціальні проблеми, які уряд без сили не спроможе вирішити в Португалії і так далі. Ось чому все це дещо хаотично так накидане, штрих-пунктиром так нашкіцьоване. Я би хотів резюмувати, узагальнити в думці одного соціального антрополога шведського Ульфа Ганнерша. Пишеться Ганнерц, Z в кінці, але читається по-шведськи Ганнерш. Ульф Ганнерш в своїй книзі «Transnational Connections» дає таке дуже лапідарне, точне, коротке визначення глобалізації. Я з ним погоджуюся, що глобалізація – це «Globalization is the compression of the whole world in one single place». Глобалізація – це дійсно спресовування, концентрація, сходження докупи цілого світу в одному єдиному місці. Хоча б на ваших різноманітних тих фейсбуках, якихось смартфонах і так далі. Хіба там все не сходиться? Щодня, ще години, ще хвилинки. І ідея якогось цивілізаційного ізоляціонізму – це нонсенс. Це ж шизоїдні ідеї. Ви знаєте, деякі сусідні країни хочуть відмежуватися від цього світу і сказати, ось Росія – родина слонів. Все, що поза церковною оградою чи поза мурами – це наші вороги, ми як в осадженій фортеці. І ми відмежовуємося від всіх, ми самі собі раду будемо давати. Це нонсенс в умови глобалізації. Бо дійсно, все пов'язано з усім, все взаємозалежне. І навіть моя випадково-невипадкова присутність тут теж є проявом цього. Отже, місто, повторюю, воно є полідискурсивне. В ньому живуть, функціонують, розгортаються різні дискурсивні практики. Що таке дискурс? Я вже трошки, це вже мій хліб, бо я не спеціаліст ТНК, з транснаціональних корпорацій. Хоч знаю, що транснаціональні корпорації теж впливають на той людський вимір, соціокультурний, про який я кажу, грубо скажу. Транснаціональні корпорації дуже часто деморалізують людей, позбавляють їх якихось принципів, моральних засад. І, бо, наприклад, дуже часто завдяки транснаціональним корпораціям робляться такі оборудки через цілу низку вервочку посередковувальних схем. Дуже легко сховатися в сірій зоні міжнародних цих транзакцій і так далі. І ми ще повернемося до наших баранів, тобто до львів'ян, до сумчан, до киян,
до живого середовища. Бо я обіцяв що, говорити про середовище, що таке середовище. Потім своє визначення живого людського середовища ще дам. Ось. Але дивіться, дійсно, урбанізація, як живе соціокультурне середовище, тобто як співприсутність різних комунікативних тіл і актів спілкування, це є живі щоденні дискурсивні практики. І ми є такими, як і наші балачки. Наприклад, я не шпигував свою голову якимись філософськими і соціально-антропологічними термінами. Це стало моєю другою природою. Я тут починаю перед вами їх розгортати. Правда, я намагаюся це спрощувати. До цього моменту ви мене розумієте, правда? А десь там в якісь львівських тусовках, молодіжних, на кожному кроці, навіть в коридорах Львівського університету чи в гуртожитках Львівського університету, можна почути отакі напівприблатньоний, напівборовський базар. Тіпа, короче, в натурі, він мене кумарить. Класна тілка. Стрьомно. Ведеться, не ведеться. Капець. І в натурі вже капець. Бо на, скажімо, цивілізаційну і культурну в цьому глобальному суспільстві не Горловка дрейфує в напрямку до Львова. Отого вимріяно, вифантазовано, міфологізовано Львова, як нібито душі України, як українців. Осередку української культури, а Львів з усіма його галичанством, таким пахатим, зарозумілим, дрейфує в напрямку до Горловки. Бо ми такі, як і наш отой базар, ми такі, як і наші балачки. Тобто людина – це те, що і на перетині різних дискурсивних практик. Тобто людина – це її наратив, і навіть наша ідентичність тим, ким ми себе вважаємо, є продуктом наративізації нашої свідомості. Тобто, можна сказати, вбалакування, втовкмачування певних тем, певних фразем, певних зворотів, які одночасно вибудовують картину світу, певне наше бачення, worldview. Ну, скажімо, група там, юнаків між собою щось там обговорює, і це набір кількох тем, звичайно, не більше. Кількох тем, це називається репертуар топік, від англійського слова топік, тема. Репертуар топік – стандартний набір тем, який свідчить про їх певну обмеженість. Бо тематична обмеженість, в тому відношенні наратизованість нашої свідомості, спектр тем, набір тем, отой репертуар тем, репертуар топіків, свідчить про те, що людина живе в якомусь отому світі, своєї комунікативної спільноти, орієнтується на неї, просичена тими дискурсивні практики, даю короткі визначення, такі робочі. Це все набагато складніше, бо теорія дискурс-аналізу має 12 чи 15 напрямків. Мені вдалося опанувати, поверхово тільки три. Дискурси, оці базари, ці, грубо кажучи, занурені в певні нарації, наративи, певну балаканину, яка і створює середовище, правда? Бо комунікативні акти – це те, що ті ниточки, які зв'язують людей, оті комунікативні ланцюжки реально і створюють субкультури. Вони є згустком. Так. Якщо виникають питання по ходу, можна задати? Звичайно. Просто якось зголоситись, там, скажімо, стати чи щось так, може походу. Це мене буде стимулювати. Ні, от на моїх таких лекціях в мене було, нагадайте, бо я можу знову забути, вже старість, про що я говорю. Так, про дискурсивні практики. Я до них ще повернуся. Але я хочу сказати, що в мене у Львові, я є, так би мовити, академічний вчений, тобто в мене студентів ніколи не було. Я в інституті не розізнався, працюю у відділі соціальної антропології. Але ще на початку 2000-х, на початку 2001-2002-2003 в мене були короткі курси соціолінгвістики культури. Тобто, як культура реально функціонує, як вона споживається, як вона транслюється, як відбувається трансмісія, а також тлумачення, перетлумачення і рецепція, реальна рецепція культури на рівні різних кіл. А ця рецепція вибіркова. Одним до вподоби щось одне, а другий тащиться від іншого, правда? І читають тільки те, і people have тільки інше. Отже, особливість культурна залежить від репертуару топіків. Так ось, дискурсивні практики, різні дискурсивні практики, мозаїка тих дискурсивних практик, яка корелює, чи є кореферентною, співвідноситься з різними колами комунікантів. Вони соціальні,
стратифікація. Ви чули про стратифікацію? Це поняття вживається навіть в газетах. Різні страти, які сусідять, співдіють, і, можливо, частково мають спільні сегменти перетину. Різні тусовки, різні субкультури і так далі. Ну, ще до недавнього часу у Львові були популярними, років 10 тому, там, готи чи емо, так? Вони мають свою балаканину, свій набір тем, свої специфічні способи комунікації, бо ці, так би мовити, дискурсивні практики, дискурсивні стратегії, про які йдеться, це не тільки певні фрази, певний набір тем, способів висловлювання і тих наративів, які наративізують нашу свідомість. Тобто роблять нас такими на рівні ідентичності, як і наші балачки. Але жести, міміка, пози, характерні життєві практики і life forms. Те, що в Франкфуртській школі комунікативної філософії називається life forms. Форми життя. Вони ж мають ці різні тусовки, різні специфічні форми життя, правда? Life forms. Отже, дискурси, повертаюся до визначення, робоче визначення, бо повно вичерпно визначення дати неможливо. А дискурси конструюють, вибудовують середовище, як певні наративні практики, як наративізована наша свідомість, і ми розуміємо один одного тільки тому, що поділяємо певні смисли. А смисли виробляються в надрах отих дискурсивних практик. Ті самі речі, події можуть по-різному тлумачитися, по-різному розумітися, ми на них по-різному реагуємо, і ті самі факти мають різне смислове навантаження, різні смисли. Так ось, дискурси – це є ті фабрики смислів, а смисли – це те, що нюансує наші потік свідомості, щось виділяє, щось вибірково ми все сприймаємо. Різні групи людей, різні тусовки, різні мезокомунікативні кола, різні стратами мають свій досвід, розумієте? Попередній досвід. І цей досвід завжди вибірковий. Хтось з вас, можливо, має перед собою якусь книжечку там, чи якісь оті ваші електронні штучки. Давайте зробимо маленький експеримент. Я хочу вас переконати. Ось, ну ви візьміть собі в руки от газету. Я хочу вас щось запитати. Ось, і там ще комусь. Візьміть в руки газету. І я беру. Одночасно я і суб'єкт, і об'єкт того експерименту. Експеримент не наносить жодної моральної, психологічної чи фізичної шкоди будь-кому з нас. От подивіться, що ви бачите? Я бачу, наприклад, певний текст. Так? Що ви ще бачите на цій сторінці? От ви дивитеся. Заголовок. Заголовок. Ви бачите певну графіку літер, так? То те, що називається кегель, так? Поштовх, так. Ні, не конкретизуючи це в цілому. Якісь проміжки між рядками, ви бачите, так? Певна густота друку, спосіб друку, певні поля, певний гатунок паперу. Ви теж можете відрізнити. Один гатунок паперу від іншого. Що ще ви бачите? Гляньте, будь ласка, уважно, гляньте, ви теж. Що ще ви бачите? Дуже уважно гляньте. Фотографії. Тепер, друзі, увага, всі. Цяточки. Кожен з вас, гляньте тепер, ще раз гляньте. Кожен з вас, уважно гляньте, бачить кінчик свого носа. Ви бачите кінчик свого носа? Ви бачите, реально бачите. Тобто на рівні рецептивному, на рівні сенсорної рецепції, на рівні зорового сприйняття ви бачите, але ви його не бачите. Він якби відсікається, чому автоматично відкидається. Так, у тій інформації, будь-які культурні, соціологічні, політологічні, які ви сприймаєте, кожен по-своєму відсікає інші куски, як у нас кажуть, кавалки, інші носи. Ви сприймаєте вибірково, розумієте? Ви, так і ці дискурсивні практики – це ті сітки, ті сити, через які пересіюється наш досвід. Тобто, врешті-решт, в надрах дискурсивних практик виробляються певні способи бачення світу, певні моделі бачення світу, або певні worldview. Worldview – це світообраз, там, чи скажімо, картина світу. У різних тих груп є різна картина світу. Одні бачать це, а інші цього не помічають. На смисловому рівні, навіть на сенсорному рівні, на рівні живого сприймання. Щось відсікається, щось неважливо. Я абсолютно не розумію, чому ті репери чи представники хіп-хопу
хіп-хопери, якщо можна їх так назвати, на стінах малюють оті нікнеймс, ніки. Щось за тим стоїть. Для того, щоб зрозуміти смисл, то треба це дослідити. Ви згідні з тим? Треба бути всередині, just to belong, або бути інсайдером. Інсайдером. Це навіть в соціальній антропології такий метод. By means of participating observation, через включене спостереження. Тільки коли ви станете хоча б частково хіп-хопером, то ви зрозумієте ті символи, ті ідеї і саме їх прагнення зробити оті написи на стінах і чому, як це вмонтовується в їх набагато складнішу, ширшу культуру. Вони мають свою картину світу, свою культуру і корелятивну чи кореферентну з тим, систему моделі комунікативної поведінки. Все взаємопов'язано в один пучок. Тобто немає однорідного міського середовища. Світ міста – це є світ багатьох світів. Розумієте мене? Так само світ світу – це світ багатьох світів. Єдине, що з чим можна погодитися, це Олександра Алун, така соціолог данська. Данська соціолог Олександра Алун. Вона каже таке – old world becoming the new world. Старий світ стає новим світом. Тобто американізується. В якому сенсі? Зараз я таки закінчу фразу, ви запитав. В якому сенсі американізується старий світ? Що на околицях міст європейських таких, класичних, наприклад, там Стокгольма, Мяльми, мені розповідали, у мене є колеги в Швеції, які приїжджали до Львова, і навіть одна наша працівниця там одружилася, стала доктором наук в Швеції. Про Львів видала 3 книги англійської мови, це теж вона вже стає суб'єктом глобалізації. На околицях Мяльми, там вона в університеті працює, Елеонора Гаврилюк, чи тепер Нерсвеліус, моя колега і учениця. Є в Стокгольмі, на околицях міст, є анклави багатоетнічного населення. Так як десь там в Нью-Йорку є, чи в Чикаго, всюди є скрізь Чайнатаун, китайське місто, є навіть такий фільм Чайнатаун. Чи є навіть маленька Корея, маленька Японія, так там само old world turning new world turning old world. Це теж наслідок глобалізації, що суспільство стає таким анклавізованим, і моделі етнічності, етнічної ідентичності відтворюються. Тільки трошки по-іншому модифікуються. Наприклад, в Стокгольмі це всі латиноамериканці називають себе латиносами. В них нова ідентичність, вони латиноси. Але анклавізуються, живуть в тих громадах. Спортивні товариства, те, все. Тобто ідея плавильного тиглю і навіть multicultural multicultural solidarity збанкрутували. Не було ані плавильного тигля, ані multicultural society. Це не вдалося. Глобалізація глобалізує також і націоналізм. Чому глобалізація глобалізує націоналізм? А не тільки щось космополітичне, інтернаціональне. Чому глобалізація глобалізує навіть різні ідеї утопічні? Наприклад, ідея побудови мусульманської суто теократичні держави – це ж утопія, так само і комунізм – це утопія, так само ідея мусульманської теократії – це утопія. А завдяки потужним їх системам вони мають різні навіть телеканали, ви знаєте, мусульмани мають різні ті сайти і так далі. І використовуючи засоби знаряддя, все причиндаля глобалізації, і космічні, і всякі інші мультимедійні системи, вони починають вибудовувати той ілюзорний світ, в якому жити. Їх свідомість по-своєму наративізована. І вони також намагаються протистояти цілому світу. Отже, глобальне – це не однорідне. Глобальне – це завжди гетерогенне, багатомірне. Глобалізація – це не тільки зоднорівнювання, зоднаковіння. Тепер, пане Юрій, прошу ваше запитання. Так, повертаючись до місця, запитати, дійсно, ми всі живемо в різних дискурсивних практиках, так? А чи можна сказати, що є якісь практики, які там більш такі важливі, які дозволяють будувати такі міста, як, не знаю, як Львів, а є такі менш розвинуті, і за цього ми живемо в інших містах, скажімо так. Ну так, так. А дуже важливе питання. І що визначає? Місто визначає нашу картину світу, чи наша картина світу визначає місто? Так, так, дуже важливе питання.
Дуже важливо. Навіть два питання. Я дякую за це запитання, бо я хотів про це говорити, але вже, здається, майже забував. Знаєте, річ у тім, що, наприклад, драма України, я маю на увазі крайній схід Донеччини області, в цьому провина львів'ян і киян. Скажете парадоксальне твердження, якась єресь? Я хочу сказати, це моя провина теж. Знаєте чому? Бо за 25 років можна би було знайти комунікативні місточки, ланцюжки комунікативні. Люди, де більш інтенсивно спілкуються, де виникають комунікативні згустки, а отже спільні зони перетину когнітивного поля, спільні зони розуміння, оскільки розуміння – це поділяння певних близьких смислових конфігурацій. Коли б були спільні проекти Донецько-Львівські, Лугансько-Львівські, Лугансько-Київські, обмін професурою, наприклад, обмін студентами, аспірантами, спільні проекти економічні, фінансові, всякі інші, спільні молодіжні фестивалі, наприклад, рок-фестиваль української музики «Горловка-Горлопасить». Цікаво було б, було б дуже цікаво. І навіть деякі рок-групи, які з Донеччини емігрували, до Києва. У Києві зараз є дуже авангардом, вони співають англійською мовою. Ви все про це знаєте, не буду перевантажити вашої пам'яті, називати ці рок-групи. Одна з них з Горловки, дуже класні, розумієте, а співають тільки англійською мовою. Те, що ознака глобалізації, це не означає, що вони відмовилися від українства. Якби вони відмовилися від українства, вони б емігрували в Ростовщину або в Москву, правильно? А вони емігрували до Києва. Вони люблять Україну і вони експортують свій продукт за кордоном, і там він подобається. Згадайте, такий напрямок в музиці сучасний, як стиль диско, це 60-ті роки. Наприклад, Бонні М, Абба. Про Аббу було багатосерійний фільм, що в совєтські часи. Він був, перепрошую, кастрований, знаєте. З нього були величезні куски вирізані, але я пам'ятаю ту чергу, це ще совєтські часи, яка була півтора кілометри стояв до каси, щоб взяти квитки. Вже тоді люди були готові до відчуття співпричетності. Ми не можемо бути в тюремній камері, ми не можемо бути в спільній тюремній зоні, яка називалася СССР, яка відмежована була від цілого світу. Люди прагнули спілкування, дивилися. А от я взагалі не дуже шаную попсу таку. Але українська попса настільки примітивна, тому що ще й тому, що в неї примітивні тексти, набір слів. За винятком кількох там виконавців, як наприклад, там ті, що співана поезія, це також попсова. Наприклад, Марії Бурмаки з Харківської, в неї хоч слова такі розумні, знаєте, а всі інші, це, зверніть увагу, примітивний набір слів. Але от Бонні М, вона вразила одні слова, просто філософема. Thank you for the music, for giving me to me. Дякую тобі за музику, яка повертає мене до самого себе, до власної сутності. Бо музика – це ті тонкі вібрації душі і духа, які нас поєднують, які вибудують між нами спільне смислове інтерперсональне поле. Thank you for the music, for giving me to me. З філософського погляду і зору можна вивчати будь-які пісні. Або, наприклад, культура дотики в американській поп-музиці. Майже в кожній пісні touch you, touching you, touch. Звернув це слово. За своєю частотністю воно дуже вживане. І очевидно існує якась американська чи американська, британська культура дотиків, дотарків, не обов'язково еротичних, але таких, що єднають людей, які теж є частиною комунікативного акту, частиною спілкування, розумієте? Тобто це насправді глобально, воно є дуже різноманітним. Ось. І не можна сказати, що глобалізація тільки спричиняється до гомогенізації, розумієте, гетерогенне і гомогенне, тобто з однорідні, не тільки спричиняється до зоднаковіння і тотально зведення всього до спільного знаменника, але й до різноманітності. Це дуже суперечливий процес. Але повертаючись до наших баранів, тобто до наших міст і до вашого запитання, хочу сказати, що львів'яни і кияни винні в тому, що українська інтелігенція малочисельна, досить лінива. Я маю на увазі самого себе. Ми не рухалися, чи як кажуть бойки там, де я живу, де моя хатинка в горах. Треба киватися. Киватися, тобто бути більш динамічним, рухатися. Якби були спільно донецько-львівські проекти, різні, в тих ділянках, що я казав, в різних ділянках, то ті люди, суб'єкти спілкування, чи контрагенти спілкування, про щось би балакали. І що би вони виробляли? Вони би виробляли спільні способи тлумачення цього світу,
спільні інтерпретативні моделі, можливо, навіть різні, але такі, що мають точку дотику, але такі, що мають спільний сегмент перетину. Тобто Україна, драма України була в тому, що 25 років вона майже завжди жила в різних комунікативних світах. І де були інші дискурсивні практики, різні системи уявлення, різна картина світу, а отже і різний світогляд. Тому бунт донецький – це був не тільки, звичайно, агентура ФСБ, ФСК, все так, але не тільки. Якби там не було місцевого підґрунтя, якби ми їх від них, так би мовити, не повернулися до них плечима, цього бунту би не сталося. Я теж винен в тому, що стався бунт, бо ми своєчасно за 20 років, може би було багаточисельні, особливо молодіжні фестивалі. Уявіть собі, та пофантазуємо, хоч постфактом важко фантазувати. На околиці Горловки величезний табір, який буває десь молодіжний, наметовий, який буває десь під Лондоном, на лондонських там фестивалях рок-музики. Там спілкуються в тих наметах і западенці, і східняки спілкуються. І що? Вони, їм класно, їм добре, їм кльово, правда? І виробляються спільні моделі бачення. Хай вони різними мовами навіть розмовляють деякий час. А якщо б українська культура ще моя провина і провина всіх так званих українських інтелігентів, культурних чіполяй в тому, що наша культура 25 років залишалася з численними комунікативними лакунами, комунікативно-пористою. Наприклад, за 20 років ми не змогли зробити такого кінематографа хоча б наполовину, як у поляків. Поляки продукують щороку 50 повнометражних кінофільмів. В Україні один на два роки продукувався, зараз вже 3-4 робить. Це фінансова підтримка, і щось починають рухатися, киватися. Тільки тепер. З'явилися міжнародні якісь там возниці і інші, Саніни і такі, що навіть здобувають нагороди на Берлінській бієнале. Ви це все знаєте. Там плем'я, те все, тири-пири, каже мій син. Тобто це можливо, але держава, дубові, бюрократи не розуміють, що це важливо для зрощування нашого комунікативного поля. Бо якщо б у нас було українське милиння, знаєте, що я маю на увазі? Мило. Ну, ті серіали. Українці дуже сентиментальні. Навіть зросійщені українці продовжують бути сентиментальними і романтичними. Їм би так подобалось, що вони би переказували, переповідали ті українське сентиментальне мило один одному і наративізували би свою свідомість. Якщо б там ще була гарна попса українська в тих фільмах, гарні треки супроводжували ці фільми, то тінейджери з Херсону і з Ніколаєва, з Миколаєва, через два роки почали би їх наспівувати. Ви розумієте? Бо їх свідомість би була наративізована. Це не є насильство. Це просто би висіло в повітрі ці практики дискурсивні. Бо кіно, музика – це теж різні дискурсивні практики. Навіть архітектура – це теж дискурсивні практики. І для того, щоб зрозуміти дзвіницю, там, наприклад, Свято Воскресенського собору, треба знати, що таке Мазепинське барокко, правда? Треба мати картину світу Мазепинського барокко. Це велич українського барокко. Але українське барокко дає нам модель до розуміння сучасних процесів глобалізації. Глобалізація була завжди. І в стародавньому Римі Рим глобалізував світ. І Рим прийняв грецьку культуру і навіть грецьку мову, і еліта римська розмовляла по-грецьки. І євреї теж перейшли були на грецьку мову, які, згадати Євангелії, елліни, які прийшли до Христа, щось його запитували. Це були юдеї, але грекомовні. Вони були елліни, тобто огречені євреї. Тобто грецька і загальноримська глобалізація покрила була всю ейкумену, тобто весь цивілізований світ, всіх тих, хто туди проживав. Розкопки синагог роблять, римські, давньоримські часи. Синагоги. Вони всі мають архітектурні форми римські, корінські колони, там, доїчного ордеру, корінської і так далі. З тими аттіками, антаблементами, архітрав, фриз, карниз, з тими і так далі, і тому подібне. Я про це не буду говорити. Канелюрами на колонах, такими поздовжими вижилками і так далі. Тобто глобалізація була і тоді. Але
Але глобалізація завжди була не глобалізацією з однорінюванням, а я видам такий термін, що ви спробуєте самі орошу в рот. Вона була глокалізацією. Що таке глокалізація? Ну, тут хтось подумає. Не глобалізація, а глокалізація. Як локалізація? Глобальне, як локальне. Глобальне плюс локальне буде глокальне. Наприклад, там, скажімо, харківський танок на Майдані Конго глокалізував реп. Або північноафриканський реп значно кращий з тих давніх колоній французьких. Північноафриканський реп, африканський, значно цікавіший, ніж жирний нью-йоркський реп. Він його цілковито переробив, глокалізував. Глобальне плюс локальне, плюс локальне буде глокальне, розумієте? Але, буває зовсім інакше. Буває просто маргінальне, буває просто гібридне. Ні те, ні се. Мішанина еклектична. В Україні, на жаль, відбувається не глокалізація, а гібридизація і маргіналізація. Ні в кого немає запитань. Я хочу вам пояснити, як я розумію маргіналізацію. Чому українська ідентичність внаслідок маргіналізації така розмита, особливо в містах і містах Сходу? І чому на виході ця культура, якої еквівалент є суржик, в тому числі моральний суржик, не тільки мовний суржик, але моральний суржик. Суржик в ділянці картини світу, що це еклектична мішанина, яка не тримається купи, не є цілісна. Тому що в Україні за останні 100 років відбувалося в містах маргіналізація української людності. Що таке маргінальність? Це не просто, неправильно нам пояснюють, і я неправильно розумію, що 10 років тому. Маргінал – це не те, що на узбіччі, на периферії, відкинути, відтручений. Не залучений в соціальне життя, не інтегрований, маргінал там, ну, соціальні маргінали, повії там, хоч це може бути і клас дуже високооплачуваних, елітарних повій і так далі, і працівників так званої індустрії, і туристичної індустрії, яка переплала сексуальну індустрію і так далі. Різні повії теж були. Ну, умовно кажу, повії – це соціальні маргінали, волоцюги. Ну, я теж бродяга, але ще не став маргіналом, слава Богу. Завдяки вам, ви мене слухаєте. Розумієте? Ну, дехто мене так називав вже. Бомжом я образився, порвав. А і зараз живу в тій хатині, де наче світло нема. При свічці пишу. Потім гарячково набираю на своєму ноутбуку в Львові свої геніальні ідеї. Але я туди втік. І навіть те, що я втік від урбанізму, є наслідком урбанізму. Розумієте? Бо я ж чекав рятунку від суєти, від самого себе. Я заслабий, щоб витримувати ті спокуси. Це не те, що ви мене, що ви подумали. Спокуси які? Ну, розпорошуватися, розумієте? Розконцентруватися. Там я повністю сконцентрований. І на одній конференції міжнародній, власне, там в горах у нас була міжнародна конференція недалеко від мене в Славському. Там гарний готельчик, сучасний такий, євротипу. І була конференція, де були і польські вчені, і мадярські. Я там виступав англійською мовою, і в мене була така думка. Even my eager desire to escape from urbanity is a part of urbanity itself. Urbanity is mentality. Навіть моє гаряче, палке бажання втекти від урбанізму, і частиною того урбанізму. Що урбанізм – це urbanity is mentality. Гарно, майже римується. Я би таку форму зробив. Що урбанізм – це ментальність, це спосіб мислення, це спосіб життя. І це певні різні строкаті дискурсивні практики, певна мозаїка, килим різнодискурсивних практик, певний світ багатьох світів, які почасти таки сходяться, торкаються один одного, ковзають один по природу, мають спільні сегменти перетину, але не розуміють один одного, часто не розуміють. Чому? Бо живуть в своєму світі, власному світі смислів. Дискурсивні практики – це різні смислові світи. На жаль, сталося так, що смисловий світ Донецький і Луганський став іншим, ніж смисловий світ Львівський. Хоч світ Львівський теж маргіналізований. Повертаємося до маргіналів. Маргінали – тепер трошки науки буде. Це так, загальному. Різні приклади, що ви не краще зрозуміли. Трошки дозвольте науки, строгої науки. Роберт Парк – один з чільних діячів Чикагської соціологічної школи. Ще довоєнний. В 30-х роках він сформулював доктрину, чи це вчення про маргіналізацію – marginal man. Маргінальна людина, яка ще актуальна – це вчення до цього часу. Його можна екстраполювати на ситуацію українську, зокрема східноукраїнську. Marginal man – маргінальна людина –
Це людина не на узбіччі, чи відкинена на узбіччі, чи на периферії суспільства, чи нікому не потрібна, чи, як би сказати, декласована. А marginal man is between two different communities, between two different societies, і не сприймається жодним із тих двох світів, поміж, between, яких він перебуває, як свій повноцінний учасник. Я глибоко переконаний, що Захарченко, хоч можливо з роду там і хохол, він не сприймається в Москві як повноцінний істинно-русський. Я переконаний. І українці його не сприймають як істинно-українського. Він просто маргінал. На жаль, тому що маргіналізувався Схід, винні всі ми. І я, і так далі. Чи зробили ми наступ культурний до того, як почався наступ мілітарний? Чи був культурний наступ на ті міста, інформаційний, і досі нема? І плодяться мільйони маргіналів. Говорять про зросійщених і про українців. Про свідомих українців, які зросійщилися, але й українським патріотом. І навіть росіяни етнічні гинуть за Україну. Ви знаєте це? Це ситуативно, тому що війна піднімає рівень патріотизму. Якщо б припинилась війна, все одно росіяни би далі були собі. Тільки війна розпалює, розмухає полум'я патріотизму, знаєте? От припинилась би війна, українці, росіяни були поза українською культурою. Вони би не бажали, і палкою не загониш в рай український, правда? Ті письменники дуже гарні речі пишуть. Мої колеги юності мої, Олег Лишега, Микола Рябчук, є членами міжнародних пен-клубів, а є Олег Лишега, помер недавно, мій ровесник. Він, його вірші перекладені багатьма мовами англійською, він дістав нагороду пен-клубу, а хто його в Україні знає, знаєте? Мало хто знає. Він поет-авангардист. А що ми зробили для популяризації? Адже культура – це не сума продуктів культури, книжок, кінофільмів. Це здатність аудиторії хотіти все це споживати, хавати. Тобто стати реципієнтом того. Ми ж не можемо палкою змусити когось купувати українські газети або дивитися українські фільми. Але ж треба було щось зробити, щоб це зачароване коло, порочне коло розірвати. Тобто продукувати більше україномовної продукції, якісної. Щоб якийсь херсонський тінейджер взяв ту яскраву газету, наприклад, ту цю. Ну, я трошки хвилько, я для Донеччини друкую українську газету. Але в мене тут є статті російською мовою. Називається «Поштовх», знаєте. Взяв в руки, погортав і сказав «Ета круто!» І почав її читати. Треба ж це, може це було робити. І ще я повернуся до маргіналізації, що ми своєчасно не зупинили, тобто не здійснили демаргіналізацію як проєкт деколонізації України. Тобто маргінали, вони ні туди, ні сюди, вони посередині, between two societies, they are not accepted, не визнані ні одними, ні другими, як повноцінні, повнокровні учасники. Але вони ще почасти українські жеврі. От в Сопіно я жив 4 місяці під Маріуполом, спеціально, щоб включитися, стати інсайдером і відчути на власній шкірі, що це значить день і ніч канонада. І така канонада, що не тільки шибки брещать, а стіни двиготять не від вибухів, а від пострілів. Бо з того боку такі гармати стріляють, САУ, самоходні установки, що двері хряпають за 2 кілометри. Не долітають ті снаряди, падають за 2 кілометри. Але тут, розумієте, стіни дрижать. Я вирішив туди поїхати, знаєте, і був приємно вражений. Брат мене відмовляв, а ще повернуся до маргіналів. Брат мене відмовляв, він лікар, каже, брат Мирон каже, Роман, не їдь туди, там одні ватники. Я там ні одного ватника в тому селі Сопіно не побачив. У Львові значно більше ватників, які п'яні валяються по вулиці. За 4 місяці жодного якогось бича такого, бомжа п'яно не побачив, щоб там валявся на вулиці Сопіно. Більше того, це Приазовське село, 12 кілометрів від Маріуполя в напрямку до сумнозвісного Широкіного. Більше того, там майже на кожен друга хата величезна плантація редиски, пів гектара, гектар під плівочкою, рання редисочка, капіталізм, куркулі українці, хай навіть з російської куркулі, везуть в Маріуполь, роблять бізнес, розумієте? А один, значить, з Ровенської області западенець, який вже перейшов теж на розв'язку, пасе 20 кіз. Я думаю, що це він такий віруючий чоловік, я теж віруючий, не продасть мені сиру або молока козячого. Виявляється, він в Маріуполь возить, там має свого партнера, і то за якимись європейськими рецептами робить суперсири з того козячого молока. Досить дорогий, розумієте? Отже, там все окей, але їм бракує тої української культури.
Це ми винні в тому, що вони відпали, випали з українського, або не інтегрувалися в українське. Бо цього українського там не було. Воно не було присутнє на комунікативному рівні, на рівні живого середовища. Бо середовище – це є сукупність згусток комунікативних актів. Якщо в жодному кіоску Маріуполя, велике місто, півмільйони, нема жодної української газети, хай навіть російськомовні, наприклад, київські, «Голос України», парламентська газета, вона видається також російською мовою. В жодному кіоску нема. Слухайте, півмільйони міста немає урядової чи парламентської газети, нема урядовий кур'єр. Навіщо тоді Міністерство інформаційної політики, яке вже більше два роки працює, і він не може своєму клерку сказати, передай провідникові поїзда Київ-Константинівка, три рази на день йде поїзд Львів-Константинівка. Дати на відрядження тому провіднику 50 гривень, щоб завіз ту пачку вже торішнім. Я вже забалакаюсь, час ковтнути чайку.